Герой нашого наступного сюжету у 2015-му брав участь у звільненні Широкиного від російських загарбників. Там був тяжко поранений і тривалий час прикутий до ліжка. Та знайшов у собі сили і став на ноги. Мало того, потрапив до української збірної, яка братиме участь в іграх нескорених. Це міжнародні спортивні змагання серед поранених чи травмованих військових, які цьогоріч прийматиме Канада. 14 лютого 2015 року українські військовослужбовці звільняють Широкино від бойовиків. Це вже четвертий день запеклого протистояння. Лише за цю добу загинуло 8 наших бійців. Ще 20 були поранені. Серед поранених був і доброволець Павло. Той день він запам'ятав на все життя. Мені попало в обидві ноги, в руку, в плече, але найстрашніший осколок залетів під бронежилетом, і він внутрішні органи, там кишки порубав, кістку трохи покрошив. Вивезли мене на автомобілі з пробитими колесами, дуже так мене все боліло. Вивезли швидко, що мені пощастило, бо в мене була внутрішня кровотеча. Після цього 8 місяців у лікарні, 6 операцій та майже рік реабілітації. Хлопець, який раніше займався спортом та вів активний спосіб життя, не міг навіть підвестися. Я лежав, я нічого не міг більше робити. Мені давали надувати кульки, щоб легені якось працювали. Через тиждень десь мені сказали, що треба сідати, що весь час лежати – це дуже погано. І мене підіймали, я сидів по хвилині там максимально. Ще через декілька днів мене почали підіймати. Тобто спорту взагалі про це мови ніякої не йшло. Однак зараз зі штангою присідає і на тренажері веслує. Готується до міжнародних змагань ігри нескорених. Дізнавшись, що Україна уперше набирає таку збірну, Павло вирішив спробувати свої сили. Почав активно тренуватися та пройшов відбір з-поміж сотні суперників. Це дуже велика честь для мене. Я неймовірно радий бути тут. Це означає, що також можна бути корисним для своєї держави, вже повернувшись із пораненням. Разом із ним до збірної потрапили ще 29 незламних духом бійців. Половина з них увійде до основного складу і вирушить у вересні до Торонто. Остаточні результати відбору оголосять уже за тиждень. Магда Краєвець, Вячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер.